Цього року Дар'я взяла участь у чемпіонаті світу в Южній Кореї у номінації «Данс» серед юніорів та дорослих. Там виборола срібло для нашої країни. З відкритим дівчина ділиться секретом успіху. Потрібно полюбляти цю справу, якою займаєшся, віддаватися, влажуватись, не пропускати тренування, поважати тренерів. Все. Близько 20 тисяч дітей беруть участь у фестивалі по всій Україні. На Дніпропетровщині змагалися майже 800 учнів. Під час урочистого відкриття нагородили переможців всеукраїнських та міжнародних змагань серед школярів. Далі розіграші призів, флешмоби та спортивні локації на вибір. Започаткували проведення не тільки цього заходу в цьому році, а й зимової гімназіади України. Вперше вона відбувалася в цьому році. Також Combat Games – це такі з видів спорту з єдиноборств, які ми провели в Україні. Фінальна частина була в Палаці спорту, і наша збірна представила нашу державу на міжнародних змаганнях, і ми вибороли перше місце у світі. Дніпро – одне з ключових міст країни. Тож дуже добре, вважає президент Федерації учнів спорту України Роман Греба, що ми усі разом започаткуємо нові традиції, які популяризують спорт та здоровий спосіб життя. Тобто ми вирішили підійти творче до організації уроків фізичної культури і спорту. Ми вирішили показати нашим школярам, що існують різноманітні види спорту, якими наразі є цікаво займатися. Тому що основна проблема для дітей – вони не хочуть йти в спортивний зал, вони вважають, що це нудно, це не весело. Всеукраїнський фестиваль під символічною назвою Challenge Fest організатори планують проводити і у наступному році. Сподіваються, що він стане традиційним. Підростаюче покоління повинно бути здоровим і спортивним, бо саме від них залежить майбутнє нашої держави. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».